До нашої студії завітала Вікторія Плат, юристка, і будемо з нею говорити про актуальне азартні ігри. Привіт. Привіт. Легалізували. Що далі буде? Грати треба? Ні, не треба. Чому? А насправді, як? В нас ж є новина, що ігри вже легалізовані, але коли ми дивимося фільми, коли ми дивимося відео, нас далі перебивають рекламами. Кожного разу. Їх є страшенно багато. І яка в нас новина? Легалізували, тобто ми думаємо, що це все вже офіційно, а насправді ні. Це зовсім не так, тому що є новина, а є дійсність, так як воно є насправді. І тобто виходить, новина не співпадає з реальністю, в якій ми живемо? Воно співпадає, але частково. Оскільки, ну як, якщо є новина, легалізували, ми розуміємо, що тепер всі повинні працювати по ліцензії. Ну, це мало би бути нормально, і ну, це всі очікують. Але ми живемо в Україні, в нас є багато парадоксів. І справа в тому, що в нас це є більше право на легалізацію, а не обов'язок. Тому всі, хто були основними гравцями на цьому бізнесі, вони отримали свою ліцензію, і зараз в цілях реклами можна говорити, ми перші, хто отримали цю ліцензію. А всі, хто працювали неофіційно, і далі працюють неофіційно. Тобто для одних щось змінилося, а для інших і нічого не змінилося. Так, абсолютно. Абсолютно, оскільки в нас в нашому законодавстві немає конкретно сказано, що азартний бізнес на території України має певну відповідальність, якщо немає української ліцензії. Тобто повинна бути ліцензія, але чи це українська ліцензія, це питання вже інакше. Як мило. А як зрозуміти? От умовно, захочеться мені в казино, передивлюсь я фільму про те, як там хлопці в Лас-Вегасі відпочивали. Захочу в український Лас-Вегас. Як зрозуміти, що працює легально, а що працює нелегально? Це можна якось там перевірити? Так, це можна перевірити за відкритими джерелами, за реєстрами. Ось, але ми не можемо чітко сказати, що цей бізнес є незаконний, оскільки вони мають ліцензію. Це просто не українська ліцензія. І, наприклад, ми брали досвід з інших країн. Була основна теза, що саме цим будуть приносити кошти в бюджет. Так? Але, наприклад, в Німеччині також є цей бізнес. Але як вони зробили? Хочете працювати? Працюйте, отримуйте нашу ліцензію і будь ласка. Наші зробили так само, але не обмежили те, що ліцензія має бути тільки наша. Вона просто повинна бути. А чим тоді добре? Чим різниця бізнесу? Умовно, там в Макса там українська ліцензія, в мене якась там я країна плачу податки, X. Напевно, а ти ні. У мене країна X, так? Так, з податки за українську ліцензію податки йдуть в наш бюджет і наповнюється казна. Це був основний аргумент легалізації цього бізнесу. Ось, але в нас немає органу, який слідкує. Ну, це інтернет, це просто площа, і немає спеціальної особи, уповноваженого органу, який слідкує в інтернеті, хто працює. От так. Тобто, дивись, якщо я правильно розумію, то за мною можуть слідкувати, тому що в мене українська ліцензія, і я як годинник маю платити податки, а Маша відкрила собі казино, та й все нормально, якби живе і багатіє. Справа в тому, що якщо навіть ви відкриваєте фізично казино за новим законом, є вимоги, має бути при готелі, певне місто, певні вимоги до персоналу, до апаратури. Це важко. І з точки зору бізнесу, нащо це робити, якщо можна просто піти в інтернет? А ось це вже важливо. І знову ж таки, да, от умовно, я ж можу не отримувати українську ліцензію, я можу отримувати якусь іншу. Ви можете отримати в африканських країнах, в офшорах, на островних країнах, де є набагато легша процедура, набагато дешевша. Це просто бумажка, де написано ліцензія, сертифікат, ну і далі вже йде організаційні процеси з програмним забезпеченням. Тобто виходить, що можна не витрачати ці мільйони, ну, м'яко кажучи, на відкриття казино при готелі, можна просто купити ліцензію, перейти в онлайн і влаштовувати онлайн казино. Так дуже багато працює сам бізнесу, який перебиває наші фільми, відео і так далі. А от як тоді, ну, наприклад, людині, яка просто полюбляє грати в азартних іграх, там, наприклад, в звичайне казино, він приходить, і він якось там перестрахований, так? Так. А в онлайні ж там... А в онлайні...
людина ставить галочку на умовах, так. Вона заходить на сайт, реєструється, виходить документ, що людина погоджується зі всіма умовами. Так. Зазвичай користувачі цього документа навіть не читають, ставлять галочку і все. І тут є момент, що не читають, а другий момент, якщо користувач дійсно виграв велику суму, то немає гарантії, що власник сайту не може переробити умови заднім числом до галочки. Тут є дуже багато підводних каменів, але це працює, по-різному працює. Тобто я просто зараз, можливо, це буде, це суб'єктивна думка, але я думаю, що ось ці всі онлайн-штуки, казино там прочі, це просто кидалово. Кидалово людей на бабло. А на це погоджується дуже багато людей. Саме бідніші люди стають ще біднішими. Ось. Тобто багачі не грають в онлайн-казино? Зазвичай організовують. І їдуть в Лас-Вегас, там, де точно все легально. А з телефона контролюють, відсотково. Заробили. Слухай, я не грала і не буду грати. Чесно, от якби розуміти, що це абсолютно легальний бізнес, і ці гроші, так, податки йдуть в бюджет, працюють там на благо країни, окей, без питань. Я просто... Мені просто стало цікаво, чи загалом, чи багато ще бізнесів в Україні отак працюють хитро видумано. Я не можу конкретно відповісти аж за всіх, але хто шукає, той знайде. А саме за азартний бізнес, ось навіть коли людина отримала свою перемогу, вона коли ставить галочку, є умови виведення цих коштів. Тобто автоматична перемога – це не означає, ви перемогли, але щоб забрати кошти, треба ще вчинити певні дії. І це зазвичай є ще декілька перемог послідовних. Тобто умови є прописані таким чином, щоб максимально кошти акумулювати в себе. Ну і плюс, там, якщо ти там умовно виграв 100 гривень, не всі ж 100 гривень ти можеш забрати, правильно? Є ж якісь там відсотки, ще щось там. Так, і зазвичай треба виграти ще 100 гривень, щоб забрати своїх 100 гривень. І програти 500. І так всю зарплату спустити. І все, і приїхали, і мінус гроші. Я в шоці. На твою думку, чому якось так організували, не продумали до кінця цей закон? Ну, тут не можна все сказати, що, так як зазвичай кажуть, там недосконале законодавство, воно є недосконалим. Завжди. Але зараз ми вийшли на цю лінію, коли процес починають регулювати. Це вже є добре. З часом ми минемо один камінь підводний, другий, третій, і ми вийдемо вже на нормальне регулювання. Зараз цього очікувати ще рано, ми тільки почали цим займатися, але все рівно, коли ми переймали досвід тої самої Німеччини, то певні ключові питання, вони би мали бути би вже включені. От. Ну, але їх пропустили. Я розумію просто, що пройде не один десяток років, можливо, коли це все налагодиться якось, бо це ж абсолютно невигідно, щоб це було на офіційному рівні, щоб це регулювали. Ну, як це так, платити податки в Україну? Як це так перестати доїти? Але дай Боже, десь потім в Жашкові відкриються... В горішніх плавнях. Хай там відкриють, знаєш, місто-казино, і ми будемо їздити туди, і якось легально, мені здається. Український Вегас. Жашківський Вегас. І будемо там грати в казино легально, розуміючи, що ці гроші йдуть у державний бюджет, все окей, а якщо ти хочеш там якось задовольнити свій азарт, роби це просто легально. А поки що не роби. Але знаєте, ще є який парадокс, коли ж ми ж бідна країна, ми сама бідніша країна Європи. У нас дуже низький рівень ВВП. Наша вакцинація на рівні з Африкою. І, звичайно, що всі дуже переживали, як воно буде, бо як воно буде, ось саме в нас. Основна позиція була того, що ми наповнюємо бюджет, це є вихід, все буде круто, ось треба, бо треба гроші. І іноземний підприємець буде платити багато за ліцензію, і так будемо працювати. Але іноземний підприємець не сильно спішить в Україну. І поставили питання, що ж робити. І зараз йде мова, аби знизити вартість за цю ліцензію. Тобто спочатку казали, це основний спосіб. Так. А зараз ми вертаємося на круги своя і знижуємо вартість. А також є такий цікавий момент, це дійсно реально. Коли ця уповноважена особа, іноземець прилітає в Україну, щоб заплатити за ліцензію. Прилітають в Бориспіль, міжнародний аеропорт, столиці.
виходять, і він весь завішаний рекламою їхніх конкурентів. Окей. Виходять, і далі на виході будівля перед Борисполем і велетенський плакат. Цей плакат – це на той момент, це був конкурент, азартний бізнес, який не зареєстрований в Україні. Це було декілька місяців тому. І тепер питання, нащо цьому іноземцеві він везе гроші в Україну, віддавати їх? А тут не зареєстрованих купити. Міжнародний аеропорт столиці, велетенський банер, в нього перед очима його конкурента. Ну, тут дуже цікаве питання. Ну, так. Тут навіть не знаєш, що й думати. Про покращення кажуть, а по факту нічого не відбувається. І ти навіть не беручи таксі, просто купуєш квиток назад і думаєш, дякую, так. Попрацював. Так, спрацювалися. Ми дійдемо. Вік, ми тобі дякуємо. Поговорили, насправді було цікаво, тому що, знаєш, як здається, закон і закон. Працює. Там хтось його хейтить, хтось його хвалить, а виявляється, що воно працює. Але працює не так, як анонсувалося, або ще є купа підводних каменів. Дякуємо за те, що ти прийшла до нас у студію. Будемо тебе ще запрошувати і, я думаю, обговорювати купу цікавих тем. Враховуючи ваші вподобання, ми кожного дня створюємо для вас максимально якісний контент, який, до речі, за посиланням на YouTube-каналі «Правда тут медіа». Обов'язково підпишіться. Так, дійсно, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, аби бачити нові відео і обов'язково коментуйте. Повірте, ми все бачимо і все читаємо. А ще нам приємно за ваші лайки. We'll be right back.